Мир вам. Вітаю всіх на нашому каналі. Дивіться, вже, я думаю, немає що знімати. Вже у нас постійно це йде, як можна сказати, майже як конвейер. І ми одне те саме, нема що повторювати. Але думаю, більше всього, що це хтось новий зайшов на наш канал і не бачив попередніх відео. Мені задали запитання по теплоакумуляторів, що ми не знаю, скільки разів повторювали, розказували про формах, про об'ємах, про по діаметру і по висоту, про все ми говорили. І мені запитують, а чому ви робите теплоакумулятор, якщо більше об'єм, не збільшити діаметр, а робити висоту? Дивимося, перед нами теплоакумулятор. Бачимо, він аж не хоче входити в наш екран. Це рівно 2 тонни. Поїде у місто Кременчук Полтавської області. І його діаметр 1050. Максимальний діаметр, що ми робили, 1350. Ну, майже 1400. 1050, тобто більше метра в діаметрі, оця бочка. А чому ми робили тонку бочку, там 80 сантиметрів, і робили її майже 3 метри висоти? А це дуже просто, дуже банально. Тому що кожен теплоакумулятор робиться під конкретну котельню, під кожен об'єкт, тобто індивідуальне замовлення. Якщо у вас немає місця котельні на великий діаметр, якщо у вас двері не дозволяють пройти діаметрові великому, якщо у вас висота дозволяє, тоді теплоакумулятор робиться, ну, під вашу котельню. Ми було, що робили дуже низенького такого теплоакумулятора, 1200 в діаметрі і на 1,5 тонни. І робили 800 в діаметрі і теж на 1,5 тонни, але відповідно він висота більше. Тобто ми не прив'язані ні до яких стандартів, абсолютно, ні до яких стандартів. Ми не дивимося на стандарт металу, там, чи відходить, чи ще щось. Ми намагаємося зробити те, що підходить під конкретного клієнта, під конкретне замовлення, під конкретну котельню. Отак виглядає 2 тонни. Ну, треба це вживу бачити. Я не знаю, як вам з чим порівняти. З чим порівняти. Які пропорції. Ну, відповідно, він буде працювати в парі. 2 тонни прекрасно буде працювати за таким котлом. Це 60-очка. Щось у нас останнім часом 60-очок пішло більше і більше. Я людям пропоную 50-очку, дешевше буде, але людям хочеться, щоб було менше роботи, менше підходити, більше дров входило, швидше. Ну, і площа теплозйому, відповідно, більша. Він навіть буде економніший за те, що є таке поняття, як є дровогоріння. І люди все одно просять робити краще 60-очку, вона трошки там дорогша. Трошки дорогша, хоча не набагато дорогша, ніж 50-очка. Ну, між 40-кою і 50-кою більше розрив, за те, що це 50-ка, 60-ка, вони ближче до більш собою, ніж 40-ка, 50-ка. 20-та до нього. Може, воно все висохло, тільки так. Ми пропалюємо, щоб воно добре засохло, бо ж будемо прикручувати двері, все, щоб підправляти, щоб воно менше дряпало, щоб фарба добре засохла. І хто взяв 60-ку, ніхто не пожалів. Тобто мене нам було об'єкт, що взяли за малого котла. Я сказав, що він нагріє, і він грів, тільки багато роботи буде. Потім просто каже, поміняй на більшого, бо трошки забагато роботи. 2 тонни і котел 60-ка. Ну, можна було 50-очку, але справа в тому, що треба враховувати площу об'єкта. Об'єкт буде немалий, об'єкт буде немалий. Там треба відповідно трошечки запас не так потужності, ну і потужності трошки запас, як об'єм топочки треба, щоб був достатній. Я не знаю, Полтавщина дуже щось багато мене любить, як то кажуть, Волинь-Полтавщина. Я не знаю чому. Там, наприклад, Одеська область телефонують, але ми не робимо. Там Черкаси, там є. А Полтавщина, дуже багато замовлень було. І ще там чекають нас люди. Отаке на сьогодні відео. Тобто, ще раз, якби такий підсумок, теплоакумулятор можна зробити любого діаметру, ну як любого, ну до 1400, просто вже його навіть і гнути, там він форми не тримає. Там ми, можливо, бачили відео на 4 тонни, як ми робили теплоакумулятор, можете подивитися. Це 2 тонни, це теж дуже великий розмір, ну такий діаметр. А висота невелика, бо там приміщення більшого не дозволяє. Ну як невелика, вона не мала, але відносно невелика. Тобто робиться індивідуально, що вам підходить, як що входить, такий робиться від того пропорції. Наразі всім дякую за перегляд. Хто не підписаний на наш канал, дуже прошу, підпишіться, тому що
люди шукають інформацію, а потім пишуть мені, там, чи дзвонять, каже, пізно вас знайшов. А якщо ви підпишетеся, YouTube буде більше пропонувати наших відео іншим користувачам YouTube, і відповідно люди знайдуть інформацію. І це буде добре. Тобто ми будемо один одному допомагати. Людина знайшла інформацію і не зробили якусь помилку. А так людина зробить, а потім дзвонить, ай, ти, а що, як зараз поміняти, а зробив малу там бочку, чи там якусь помилку, а потім переробляє. Каже, якби я раніше знайшов інформацію в нашому каналі. Ну і одночасно підказуйте, критикуйте нас, коментуйте. Все, дякую всім, до зустрічі.